Сьогодні відзначається міжнародний день, не взуває чуже взуття, тому не взувайте. І саме про взуття хочеться сьогодні поговорити. Так, сьогодні ми поговоримо про те, яким воно має бути, як його правильно підібрати. Що сьогодні в тренді, бо вже зима і ніжки також хочуть бути модними. І в цьому питанні нам допоможе наша ранкова гостя Ганна Тимощук, стилістка, художниця з костюмів у кіно та телевиробництві. Доброго ранку. Доброго ранку ще раз. Ви, по-перше, знаєте, у вас дуже яскравий образ, одразу видно, що ви стиліст. Ми вам за це дякуємо. Відповідаєте, знаєте, подивилися на вас, розуміємо, що буде якісно. Дякую, і ось запитання. Чути. Прийшла зима, чоловіче взуття, жіноче взуття. Що таке обрати на зиму, щоб було практично от просто в будь-яку погоду? В будь-яку погоду? Ну, тут треба розуміти спочатку, які матеріали ви хочете вибрати. Тому що на сучасному ринку їх існує дуже багато. Класичний варіант, звичайно, це шкіра. І шкіра в цьому плані дуже класна штука, тому що вона може носитись дуже багато років, вона не зноситься, вона є гідростійкою, вона є дуже легкою для обробки, дуже легкою в застосуванні, вона не промокає, звичайно, і вона має дуже хорошу гідро- і теплоізоляцію. Це перший варіант. А інший варіант є, наприклад, нубук чи замша, який завжди виглядає красиво і може бути в багатьох яскравих кольорах. Але вже він є більш важким в носінні. Наприклад, от сьогоднішня погода ми всі бачили. Якщо ви взуєте замшу, то, скоріше за все, до роботи ви дійдете повністю мокрим і в якихось плямках. Хоча на даний момент вже існують певні засоби хімічні, водостійкі, які ви можете наносити на своє взуття. Навіть замшу і нобук, і воно буде виглядати дуже практично. А на сучасний момент також існують нові матеріали для взуття, який не є кожзамом і не є екоматеріалом, тому що я не раджу, наприклад, носити кожзам, так як в нашу погоду і при нашій екології, і при нашому снігу, і при тому, що всі посипають, ви знаєте, хімікатами, дуже часто виникають такі випадки, що ви тільки вийшли, наприклад, з трамваю, автобуса, з машини, і у вас вже все взуття в якихось певних сольових розводах. І гірше всього, це дійсно відбувається на кожзамі. Тому, якщо ви не хочете носити натуральну шкіру чи натуральний нубук, є інші матеріали, сучасні вже, які є не менш теплоізолюючими, і які можна використовувати в повсякденному ходьбі. Наприклад, тінсулейт. Чули про цей матеріал? Ні, не чули. Це дуже цікава штука. Його називають іскусственний лебідіний пух. Ух ти. Так. Тому що він має в собі таку спіральну структуру, і він завдяки цьому є дуже тоненький. І виготовили його в 60-х роках для того, щоб утепляти скафандри космонавтів. І при даному матеріалі ви ніколи не замерзнете, навіть мінус 30. Це він важливо. Тоненький. Він такий саме тоненький? Він дуже тонесенький, він абсолютно тонесенький, він повністю відбиває вологу і повітря. Тому, якщо ви не хочете носити шкіру, купляйте речі. У мене поки що когнитивний дисонанс в голові. Це як літні кросівки можуть бути. Так. І ти собі ходиш, і тобі тепленько, правильно? Так. Ух ти. Єдиний мінус – краще не використовувати його, коли на вулиці тепло. Тому що ви спаритесь. Він настільки теплий, що краще використовувати в погоду мінус 15, мінус 30. Але якщо ви хочете не носити шкіру, не носити натуральні матеріали і не носити кожзам, наприклад, є такі матеріали, як термобол. Теж не чули? Поки що для мене відкривається день відкриттів. Структура там вже не є спіральна, вона така ватна, вона теж нагадує натуральний пух. І більш підходить для менш холодної температури, більш теплої погоди, і таким чином так само відштовхує і вологу, і повітря. Тому можна спокійно купувати і всю зиму носити. Дуже такий був популярний раніше одяг, саме взуття угі. Воно відживає, є сенс його носити. Я бачу, що хтось ще до цього часу носить. Є сенс купувати це взуття, чи це не на зиму? Я вам скажу, угі вже років 10, мабуть, знаходяться в антитрендах, і взагалі угі з'явились як австралійське домашнє взуття. Ух ти! Так. Справа в тому, що ми звикли до того, що наші квартири дуже кльово отеплюються. В Австралії ні. І зимою вдома ходити буває, ну, насправді, досить холодно, тому вологи створювалися як домашнє взуття. Я би не радила купувати угі, тому що, по-перше, це вже давно антитрендом,
І в мене це моя просто головна біль, коли я бачу угі, я ніколи їх не купувала. Але якщо ви хочете якусь альтернативу, і ви звикли до зручного одягу, до зручного взуття, в якому вам буде комфортно і тепло, я рекомендую взяти Moon Boots. Знову відкриття? Мені здається, треба сидіти і постійно гуглити. Moon Boots – це так само є взуття, яке було створене, знову ж таки, на основі взуття космонавтів. Mm. І виглядає воно, як луна ходить. Такі ще трошечки як перев'язочки є. Справа в тому, що вони, по-перше, теж є дуже-дуже теплими. І складаються із двох частин. Тобто є сама основа з утеплювачем, і є певний вкладиш, який створює оцю повітряну межу між ногами та самим взуттям, і таким чином людині є дуже комфортно. Тобто, якщо ви звикли до ух, де є дуже багато простору, в мунбутсах вам буде максимально комфортно. А ось ці нубутси, вони взагалі в тренді зараз? Чи... Так. А, от навіть так. Але така справа, що вони буває рік в тренді, рік не в тренді. От цього року знову можна мунбутс спокійно носити. А тобто, хто купив півтора року назад, може виходити зараз. Так, можна вже взувати. А що, якщо говорити по трендах жіночого і чоловічого взуття зараз, от на сьогоднішній день, можливо, увійшло, можливо, переродилося? Дивіться, зараз насправді ми живемо в таку епоху, коли практично будь-яка річ може бути трендовою, дивлячись від того, з чим ви змішуєте і чим ви це комплектуєте. Але є певні штуки, які вже не є трендовими 100%. Давайте розберемо. Давайте, від мінусів піде. Тонкетка. А, от танкетка жіноча. Це є тоненька платформа, хто не знає. По-перше, це максимально незручне взуття. Він гуглить. Якщо вам подобається все ж таки платформа, краще вибирати грубу платформу і рельєфну платформу. Перше, вам буде зручніше, по-друге, знову ж таки, це знаходиться в трендах. А інший антитренд – це є круглий носочок. Перше, що знаю. Круглий носочок знаю. Круглий мис. В сучасному світі мінімалізму, де популярними є прямі, чіткі геометричні форми, цей тренд також поширюється і на взуття. Тому, якщо ви хочете вибрати взуття, яке було б модним і стильним для цієї зими, вибирайте чіткі геометричні форми. Тобто це буде або трикутний носочок, або, наприклад, квадратний мис. Але не заокруглена форма. Заокруглена форма лише для кросівок. Так, а якщо, наприклад, на зимових, ну, то я згадую свій гардероб, ось ці гострі, ну, це якось для мене наче вже те, що відійшло, якось не зовсім комфортно, і ти звик до цієї такого круглого носочку. То що це, виходить, я вже не в тренді? Ну, ви можете скомбінувати з чимось дуже трендовим, і виглядати це буде класно. З чим можна скомбінувати, наприклад? З чимось квадратним. Навпаки. Основні принципи композиції, які працюють абсолютно в будь-якій творчості художній, починаючи там живопису, закінчуючи інтер'єром, є такий принцип подобія, так називаємий. Так? Тобто, якщо ви використовуєте круглий носочок, ви можете взяти якісь масивні круглі сережки, і вже таким чином ви композиційно згармоніюєте свій образ. Ух ти. А ось момент ще того, що, вибач, я би одразу по жіночих, потім ти по чоловічих. Якщо ось ботфорди на підборах були раніше, ну, минулого року, позаминулого, я знаю, в тренді. А якщо це тракторна ця підошва, тобто, якщо високі на підборах або тракторна, і якщо низенькі, то що зараз більш тренді? Високі ботики чи низенькі? Насправді всі. І ботфорти зараз в тренді, і черевички зараз в тренді, і тракторна підошва рельєфна теж зараз є у тренді. До речі, якщо ви досі любите круглий носочок, єдине, де ви можете, крім кросівок, це використовувати, я згадала, це будуть Челсі. О, це Челсі. Не футбольна команда, ні? Ні, це прогуглі. Поки що. Я вам зараз я розкажу. Знову, мушу гуглити. А я можу вам розказати. Челсі, назва сама Челсі, походить від невеличкого району в Кінзроуд в Лондоні, від назви творчого об'єднання Chelsea Suit, які в той час були такими андеграундним і популярним творчим об'єднанням, і носили Челсі. І звідти походить ця назва. Тобто Челсі, Chelsea Suit. Ух ти. Я знаю, що у нас є відео з різним взуттям. Давайте подивимося і потім це все обсудимо, тому що поки що ми говоримо, я про повітря, знаєте, тому що я нічого не розумію. І якраз ми розберемо всі моменти. Так, ось і Челсі, правильно? Так, це варіант Челсі, який є з нубуку.
Знову ж таки, ми бачимо певну геометризацію форм і квадратний каблук. До речі, краще використовувати, по-перше, зручніше на зиму квадратний каблук. Вам буде стійкіше, ніж на шпільці. Угу. По-друге, якраз квадратний або трицеповидний каблук зараз є в тренді. Ух ти! А якщо це, знаєте, шпилька, ви кажете, краще не використовувати. Якщо вже дуже красивий хочеться бути, то шпилька в тренді? Ні, але на вечір в якості класичного взуття ви можете це використовувати. Ага. Тобто має бути 8 пар взуття ще й на зиму. Я співчуваю. Насправді можна використовувати всього лише 2 пари взуття. Тобто, наприклад, якісь чоботи високі з квадратним каблучком, які ви можете використовувати на роботу. І я би запропонувала, знову ж таки, якісь чоботи, чобітки з термоболу або кросівки з якісною мембраною, в яким вам буде тепло, і ви зможете ходити в магазини за покупками, за товарами і так далі. О, клас. Давайте далі. О, а це що у нас? Це класична модель Dr. Martens, яка так знову ж таки є зараз в тренді. Чому я її підібрала? Тому що вона, в принципі, відповідає модним тенденціям і абсолютно є дуже якісною. По-перше, це шкіряне взуття. По-друге, ви можете подивитися, що підошва сама із гуми. Угу. Гума є найкращою для зимового взуття, так як ви не будете падати. Їздити, так? Їздити, так. Ех. Тобто ковзани ми не одягаємо, а одягаємо гуму. Плюс ще одна є проблема, наприклад, в підборі взуття, те, що ви помічали, часто воно є проклеєним. Так. І дуже часно ця проклейка з часом, через місяць-два, починає створювати певні такі дірочки. Каже, я вам перетелефоную. Я вам перетелефоную, і ви шукаєте майстра, і знову ж таки переплачуєте гроші. Тому, наприклад, в класичній моделі Dr. Martens це є прошивка. І в мене, наприклад, ця модель вже є 18 років першими, ага. І вони досі не зносибельні. Тому якщо ви хочете зекономити насправді, купуйте дорогу класну пару мартінців і носіть просто кожного року на протязі 10 років, і нічого з ними не станеться. Плюс вони так само всередині мають дуже класну основу хутряну. Це вівця, угу. Яка є найкращим хутром для зими. Круто. А от дивіться, оце те, що ви казали про носик, він то трішечки закруглений, те, що я помічаю. Це нічого страшного? Це нічого страшного. Ти не пам'ятаєш, що тобі казали? Одягаєш сережки круглі і носиш собі спокійно. 18 років можеш поносити. Давайте далі. Наступний. О, ну це те, що я бачу зараз в інстаграмі усіх блогерів. Проте, мабуть, явно таки не наважилася. Але, до речі, дивлюся, що тут якраз і носочок, він такий трішки обрізаний. Так, тут квадратний мис. Квадратний каблук і знову ця геометризація, про яку я вам говорила. Тобто, в принципі, абсолютно класична трендова модель. І я думаю, що декілька років її можна спокійно. А чи теплі вони ось такі? Бо виглядають просто красиво, знаєте. Ну, тут уже треба дивитися, що в нас всередині. Ага. Всередині любов, а любов вона гріє, так що теплі. Знаєш, я хочу сказати, коли ви сказали, що геометричні форми, там має бути все квадратне, обрізане, так сказати. У мене чомусь в голові виникла картинка колишніх таких, не знаю, 2000-ні роки були туфлі, ось так просто обрізані і все. А тут так акуратненько, все так гарно. Мода циклічна, ми це всі знаємо. І кожні декілька років щось міняється. Я би сказала, навіть через 20 років це вже може бути трендово. Тобто, якщо вам подобається якась пара взуття, і 20 років тому ви її носили, ви її залиште, а через 20 років це вже буде або вінтаж, або тренд. Якраз не подобалось, тому я їй кажу, що в голові було це знову популярне. Так, давайте наступну картинку. Челсі? Це Челсі. Олесь, один бал. Ладно, тоді, я вже розуміюся в моді, все добре. Челсі з ноутбука з тракторною підошвою, яке, знову ж таки, є трендовою, і знайти можна практично, мені здається, в будь-якому магазині, в будь-якого бренду. А от знаєте, такий момент на собі помічала, через те, що я невисокого зросту, і коли я беру такі громоздкі чоботи, то я виглядаю так трішки в колошах, знаєте, дідусові знайшла і вдягла. А от що робити, от як правильно підібрати, кому що пасує, щоб це було стильно і красиво?
Знову ж таки, тут треба дивитися від комплекту. Якщо все-таки і вас, ви є невеличкого росту, як я так само не дуже часто називаю тракторну підошву, тому що дійсно нога відразу стає дуже великою, гігантською, і через невеличкий ріст воно композиційно не дуже гарно виглядає. Але, в принципі, якщо поєднати це, наприклад, з спідничкою міді, і з якимось оверсайз-жакетом, воно буде виглядати досить стильно. А якщо ось з такими, зараз нам на екранчик виведуть, якщо з такими, ось таке мені носити, таке буде гарно? Жокейки будуть гарні. Жокейки – це, в принципі, така класична форма взуття, яка личить абсолютно всім. Жакеті, ви сказали, так? Жокейські. А, жокейки, пробачте. Жокейські. Це жокейські як на кониках чоботи. Їздити. Правильно. Я вже починаю розуміти від такого. Але я маю ще одне запитання. Ми зрозуміли, що це трендове взуття, тобто так. Завжди його можна вдягнути. Проблема з підбором взуття, знаєте, часто буває. От, наприклад, я на цьому попалася минулого року. Розмір ноги 37. Думаю, все ж 37-го, візьму чоботи 37-го. І сподобалося, закохалася і забула, як треба правильно міряти. І потім мої ніжки сказали: до побачення, зустрінемося наступної зими, коли ти купиш нормальне взуття. Ось, як правильно обрати зимове взуття, на що треба звертати увагу? Розмір, можливо, щоб якось нога рухалася, на що краще міряти? На носочок, можливо. Те, що міряти на носочок, це правда, але краще вибирати таку досить тепленьку шкарпетку. По-перше, вони бабусині шкарпетки зараз в тренді. Тому, якщо будете підходити до магазину, біля магазинів дуже часто прекрасні бабульки наші продають в'язані шкарпеточки, купуєте пару, приходите з цією парою в магазин, міряєте взуття. Що тут важливо розуміти? Вони не мають бути вузькі в самому розмірі. Тому краще купляти взуття, яке було б на піврозміру або на розмір хоча б більше за ваше. І не боятися за це, що більше на розмір, так? Не боятися, тому що там будуть шкарпеточки. Угу. Ми ж пам'ятаємо. Перше. Друге, якщо вони є трошки в ширині вузькими, це не є проблема зі шкіряним взуттям. Якщо ви купуєте шкіряне, воно трошки вузеньке, буквально за декілька днів ви його розходите. Далі момент. Якщо ви купуєте в інтернеті, і ви не завжди впевнені в розмірі, ми розуміємо, що в кожного бренду є своя розмірна сітка. Що ми для цього робимо? Ми зі свого улюбленого, класного взуття, яке нам подобається зручно, витягуємо устілку, виміряємо сантиметрами, а потім по таблиці, яка є в кожного бренду, виміряємо сантиметри необхідну нам довжину. Це другий момент. Так. І, до речі, краще зимове взуття купляти все-таки з устілкою, яку ви можете вийняти. Mm-hmm. Чому? Тому що ваша ніжка може трішки спітніти, коли ви йдете, наприклад, так? Коли вам жарко. А таким чином ви можете прекрасно її просушити вдома. Далі, що є ще важливо? Підошва для зимового взуття, для жінок, має бути від 7 мм. Так, це для того, що... Це майже сантиметр виходить. У чоловіків від сантиметру. А чому так? Для того, щоб вам було тепліше. Ух ти, а чого у них від сантиметра, а у нас 7 міліметрів? Ну, можна сказати, що... це дискримінація. Це просто, щоб ми не змерзли. А, ну добре. Нехай у вас кохання тоді не гріє, а гріє устілка. Щодо каблучка, то він так само 4-6 сантиметрів є оптимальним для зими для жінок. Далі, що стосується, наприклад, фурнітури. Класно було б максимально спробувати, поки ви міряєте вашу застібку туди-сюди поштовхати. А всі застібці мають бути абсолютно паралельні, оці шматочки самої застібки. Це для того, щоб раптом, коли ви десь спішите і швиденько застібаєте своє взуття, вам було максимально комфортно і це ніде не порвалось. Також важливий момент для зимового взуття, щоб сама застібка була десь приблизно на 1.5 сантиметри вище від низу взуття. Ага, це щоб коли погана погода? Це щоб була коли погана погода, це щоб вам було максимально комфортніше. Далі, матеріали, наприклад, низу. Краще брати гуму. Угу. Краще брати гуму. Знову ж таки, ми знаємо, тому що з нашими морозними зимами і з тим, як в нас чистять тротуари на вулицях, ви часто можете падати. А як обрати таку підошву, щоб не падати? Знаєте, тут є ж там гладенька, є якась, неначе рельєфна, але по суті від неї толку замало. От ми зрозуміли, що гумова, а на що ще треба звернути увагу? Знову ж таки, це від рельєфу залежить перше. Чим більш рельєфніша підошва, тим вам буде легше зимою ходити по нашим тротуарам. І друге – це матеріал.
Чому я назвала гуму? Тому що гума найбільш є стійкою для такої погоди. А поліуретан, наприклад, той же самий, він є гіршим. Ну, все залежить від вас, насправді. Хоча... Я так зрозумів, що він просто слизький, правильно? Так, він є просто слизьким. Хоча, якщо ви хочете дуже поліуретанову, наприклад, підошву зимову, або ви хочете, щоб вона була максимально плоскою, ну от вам подобається, але ви не хочете падати на вулицях, є дуже класні штуки, як лідоступи. А, це такі да, ви просто, ви їх натягуєте, і ви можете в них просто бігати. Царапки. А вони не псують взуття? Ні, не псують. Вони є такими теж гумами, ви їх натягуєте і спокійно собі ходите. Так, ми поговорили про жіночі. Я вже бачу, розігналися. Трішки хотілося б поговорити про чоловічі тренди, що варто, що не варто одягати. В принципі, у чоловіків насправді тут менше вже є трошки вибору, і я би зупинялась дійсно або на класичних моделях, тобто Челсі, черевичках, або на кросівках. От я завжди дивувалася, чому хлопці взимку ходять в кросівках. Тобто є чоботи зимові, що ви робите? Так є зимові кросівки. Але все одно це нормально. Це нормально. Пояснюю. Добре. Зайшов підтримку собі тут. По-перше, це стильно. Ну, давайте дивитись правді в очі. Кросівки – це завжди круто. По-друге, якщо ви хочете підібрати кльові кросівки для зими, і щоб вам було максимально тепло, комфортно, не слизько, звертайте увагу, знову ж таки, на матеріал. Дуже кльово, якщо ви підберете матеріали з кросівки з матеріалом Gore-Tex. Знову невідомі слова пішли, давайте пояснимо, будь ласка. Gore-Tex – це мембранний матеріал, який завдяки тому, що його структура знаходиться так близенько один між одним, не пропускає каплю. Вона є, відстань між волокнами є в 20 тисяч разів менше від каплі води. Але при тому вона прекрасно пропускає пар. Тому вам буде завжди тепло, комфортно, і ви можете стильно виглядати в кросівках. Практично будь-яких спортивних брендів є зараз ця технологія, і ви можете вибрати собі взуття для зими. Ти нас зараз на екрані знайшли для Олеся взуття. Нам потрібно прокоментувати. Ой, це, до речі, одна з моїх улюблених штук. Минулого року нас всіх застав ковід, ми це все прекрасно пам'ятаємо, тому половину весни, трошки зими ми знаходились вдома. І так, це не могло не відобразитись на тих трендах, що є зараз. Я скажу, що цей тренд підійде під мою курточку, ідеально просто. Можна одягати, не боятися і ходити, не буду думати, що я якийсь з добрим вечором. Але це вуличне взуття? Це вуличне взуття, абсолютно. Це коли ти одягаєш курточку тільки на ноги. Це є тапочки, які зараз, як не дивно, є трендом в взутті. Але для нашої пори року я підібрала таку фотографію, яка би підходила. Чому? Я вважаю це класною штукою. По-перше, це максимально комфортно. Це дуже комфортно. По-друге, самі тапулечки в нас зроблені із термоболу. Це того матеріалу, про який вже я вам розказувала, тому він є повністю гідростійким і теплим. Я думаю, що легенькі вони. Абсолютно якщо легенькі, одягати... абсолютно комфортні. Але стоп, я знаю, мені казала бабуся, треба такі чоботи, щоб закривали кісточки, щоб сустави були здорові і цілі. А там що робити? Там кісточки в нього будуть голі. Так, подивися, що вони підготували. А ми купуємо бусні шкарпетки, ви забули. А, і все. Будь ласка. І все. О, такі йому треба. Оце мунбутс, до речі. Це ті, що дівочу версію ми розглядали, так? Це ті, що луноходи. Це чоловіча версія чи жіноча? Насправді в них немає чоловічих і жіночих версій. Унісекс, так? Вони є унісекс. І я вам навіть скажу більше, по-моєму, там до якогось 2000 року, якщо я не помиляюсь, мунбутси навіть не розділяли на лівий і правий. Серйозно? Ідеальне рішення для тих, хто спить, лягає, знаєш, просинається, годинку там поспав і одягаєш, ну, взуваєш взуття і не розумієш, що і як, а тут хоп-хоп і не помилився. Тобто ми вже розібралися з трендами, зараз повертається мода, геометричність в час мінімалізму, потім ось такі, що направо-наліво вдягнути, не боятися. Да. Так. І потім ще давайте трішки підсумуємо, що ще в тренді із матеріалів. Одну секундочку. А, ну. Про мунбутси. Ви сказали, що до 2000 року не було різниці, а зараз вже є різниця право-ліві. Так,
Так, я поясню чому. Тому що в 2000-х роках мунбуці почали носити тодішні інфлюєнсери, тодішні знаменитості, комбінували це з велюровими, пам'ятаєте, спортивними костюмами. І компанія, яка виготовляла, вирішила спробувати все-таки розділити на лівий і правий. Тобто, як тільки мунбуці війшли в тренд, трішки змінилися. І знову ж таки про матеріал. Ми бачимо тут дуже таку дивну модель. Унти. Унти. Так, із хутра. Я не знаю, наскільки це можливо носити в нашу погоду, але якщо ви трошки фріковий... Але я, до речі, бачу декілька дівчат, які... І на вулиці такі... не мокро, можна спробувати. Я коли школи такі носила, біленькі, тобто шкіряний був оцей носочок, а тут таке біле ось це. Я теж не знаю, чим я думала, але воно таке м'якеньке було, і ми купили тому. Плюс ньому комфортно. Ти знаєш, коли хочеться мати домашню тваринку завжди під рукою, ти сідаєш і починаєш гладити своє взуття, ну, і думаєш, так, воно починає муркати оце. То, якщо вже муркає, Олесь, то вже це проблема. Це вже трішки проблемки є. Дивіться, це хочете зараз підсумувати все ж таки нашу розмову. Коротко, зараз можете нам пояснити, так, який матеріал в тренді, на що звертаємо увагу, що краще придбати, а чого уникати? Як завжди в тренді в нас натуральні матеріали. Угу. Синтетичних термобол, тенсулін, мембранний гортекс. Тепер ми це все знаємо. Так, тепер ви вже це знаєте. Ми уникаємо танкетки, ми уникаємо шпільки. Максимально комфортно нам має бути, тому підбираємо взуття, в якому нам є комфортно, класно, яке не по поверхні не скользає, від якого ми не падаємо, і залишаємося щасливими. Мені подобається, що в тренді зараз комфорт в усьому. Так. От це найголовніше. І мені це подобається. І мені подобається, що розказали, що моє взуття, воно стильне, тому що в мене зимові кросівки. Дякую Гані Тимощук за те, що вона розібрала, розказала на поличках, як правильно обрати взуття. І я надіюся, що зараз, в той період, коли на вулиці сніжок, ви бігом побіжите, купите і дослухайтеся до порад, які сказала Гана. Ми надалі будемо готувати для вас корисну інформацію, але ви просто залишайтеся з нами. Ставте, будь ласка, ваші коментарі, вподобайки, діліться цим відео з вашими друзями, а ми обіцяємо, що надалі будемо вас дивувати.